Новорічне диво та казкових героїв напередодні свят мають змогу побачити усі волиняни, які завітають до Воротнівського заказника. Саме тут зимовий ліс неабияк передає атмосферу свята, яку бачила Мирослава Сябер. Воротнівський ліс, що поблизу Луцька, недаремно називають Волинською Швейцарією. Цей заказник красивий незалежно від пори року. Саме сюди приїздять насолодитися природою як волиняни, так і туристи з інших регіонів. Аби відвідини запам'ятались назавжди, з ініціативи головного лісівника області Олександра Кватирка було створено молодіжний центр, де організовують пізнавальні програми для відвідувачів. Робота лісівничого центру вже триває 5-й рік, тому і відповідно новорічні такі свята, розваги у нас відбуваються вже вп'яте. Ідея створення такого свята, такого дива прийшла нам на початку роботи і, можливо, якісь такі ми удосконалюємося з року в рік і воно стає все більш незабутнім. Красу зимового лісу та будиночок лісівничого молодіжного центру на час різдвяних свят використовують як резиденцію для казкових героїв. Святкова програма щороку дивує дітлахів, а затишна атмосфера сприяє тому, щоб навіть дорослі повірили в передноворічне диво. Ви бачите, що у нас такий гарний зараз зимовий казково-передноворічний ліс. І дітки у нас ідуть ногами по цій лісовій дорозі, до ялинки, де їх чекають казкові герої. Це уже саме по собі новорічне таке казкове дійство. А оці ще тут якісь розваги, лісовий чай, сюрпризи від нашого Санти чи Миколая. Неважливо, хто це, який це чарівник. Має бути диво, новорічне диво, свято, яке дарують дітям тут, у нашому лісі. До різдвяних свят працівники лісового господарства організовують безкоштовні розважальні програми для дітей та молоді, які опинились у складних життєвих обставинах. Саме цій категорії потрібно відчувати, що дива трапляються і мрії здійснюються. Залежно від вікової категорії, для відвідувачів тут підготували різні майстер-класи пізнавального характеру. Під час розваг аніматорам та куратору центру вдається в ігровій формі розповісти юним відвідувачам про те, як можна долучитись до захисту та охорони природи. Основний майстер-клас, який ми пропонуємо нашим діткам, це, звичайно, виготовлення годівничок з підручних матеріалу. Ми готуємо такі прекрасні їстівні сердечка для наших пернатих друзів. Діти з задоволенням їх майструють, а ще більшим задоволенням їх розвішують на деревах. Малеча дійсно в захваті від створеної атмосфери та казкових персонажів. Окрім того, діти написали листи з мріями і розповіли вірші, які підготували до свята. Щоб дідусі бабуся були здорові, щоб татусі бабуся жили у любові, щоб кожній чоловік дитинці подарувати гостинці, щоб Божу ласку дав кожній сиротинці. Ботанічний заказник загальнодержавного значення Воротнів чекає на відвідувачів. Волинські лісівники намагаються вивести зелений туризм на новий рівень, зробивши його подієвим. Гарний настрій, краса зимового лісу та ще багато цікавого та пізнавального однозначно сподобається як дорослим, так і дітям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.